1657-й Козацька рада в Чигирині затвердила спадковість при передачі гетьманського звання від Богдана Хмельницького до його сина Юрія. 1874-й Паризькі художники Моне, Ренуар, Пісаро, Сезан, Дега відкрили на бульварі Капуцинок першу виставку імпресіоністів. 1893-й Соломія Крушельницька дебютувала на оперній сцені у виставі «Фаворитка» італійського композитора Гаетано Доніцетті. 1912-й В Атлантичному океані під час першого свого рейсу, зіткнувшись з айсбергом, затонув лайнер «Титанік». 1923-й Почалося масове виробництво інсуліну для лікування діабету. 1951-й У Лондоні вперше пройшов конкурс «Міс Всесвіт». 1955-й У Чикаго відкрито першу закусочну мережі «Макдональдс». 1994-й Україна увійшла до Економічного союзу країн СНД на правах асоційованого члена. 2000-й На Північному полюсі приземлилися 22 українських парашутисти. 2001-й Свою першу перемогу в перегонах «Формула-1» здобув молодший брат триразового чемпіона світу Міхаеля Шумахера Ральф Шумахер, котрий на машині «Вільямс» виграв гран-прі на трасі в Сан-Марино.